321 учень розпочне навчання з 1 вересня у селі Таврійське Запорізької області, що в 13 кілометрах від лінії фронту, розповів сільський голова Микола Свириденко. Серед них і 11-річна Валерія Чернохлєбова. Дівчинка цьогоріч йде до 6 класу. Дуже сумую за школою. Два однокласника поїхало, один за границю, один в Западну. З одними спілкуємося, з другими так. Не сильно, ну, хто пише, хто не пише. Таврійська гімназія «Перспектива», в якій навчається Валерія, була пошкоджена під час ворожого обстрілу торік 17 вересня, розповів Микола Свириденко. Втім, школярка каже, хоче якомога швидше повернутись до очного навчання. Мені краще, коли в школу ходиш. Просто там більше з однокласниками спілкуєшся, більше там з вчителькою бачишся, предмет більше впізнаєш, розумієш добре. Домашні завдання, розклад уроків, оцінки та спілкування з вчителями. Другий рік поспіль для усього цього дівчинка використовує лише ноутбук, розповідає її мати Тетяна. Вона сама собі, вона знає, що в неї урок у 9 годині ранку, вона встає в 8 ранку, бо зуби почистила, бігом позавтракала, покушала там і біжить на урок. Жінка каже, через ворожі обстріли у селі час від часу зникає світло. Втім, до цього вже призвичаїлись. Буває, що по 3-4 дні не було в нас світла. Було взагалі начало війни, що 7 днів не було світла зимою. Потім нас доганяли діти, все зробили. Уроки і самостійно. Звісно, купили то, ну, фонарики, щоб були, тепер павербанки, звичайно. Все, що потрібно зараз, звісно, тому що пройшло вже півтора роки війни, і ми тепер вже приучилися до цього всього, що треба якось звикати. Обстрілюють село окупанти постійно, каже Микола Свириденко. Тож навчання тут відбуватиметься дистанційно. Ми не можемо зараз навіть представляти, коли він буде, як він буде, адже якщо раніше обстріли були більш таке, як ствольна артилерія, РСЗВ, то зараз це і ракети, зараз і С-300, і ікси. Вчителі залишаються у нас тільки за межами області, один чи два вчителя, всі інші на місцях Запоріжжя або тут. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Людмили Бухаріної, загалом в Запорізькій області дистанційне навчання розпочнеться у 386 школах для 143 тисяч учнів. Карина Галунова, Максим Савчук, Геннадій Корчененко. У Суспільне новини. Запоріжжя.